в такі складні часи нам необхідно тримати єдність. І ця єдність не тільки на словах, але й на дуже жорстких діях. Дії – це і санкції, дії – це і політичний діалог, дії – це і військова сила, і дії – це єдність, в тому числі і в економічній політиці. Я не можу не згадати з цієї трибуни те, що, наприклад, російська військова агресія далі отримує підтримку, як не дивно, навіть з боку наших деяких західних партнерів. Будівництво Північного потоку, який забирає мільярди доларів, мільярди у громадян України, у громадян Польщі, у громадян Словаччини, який порушує торгівельні стосунки між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, який спрямований тільки на одне – як зробити ще більшою залежність Європи від російського газу і як профінансувати російську армію, повинен бути зупинений. І тут повинна бути наша єдність. Так само не на словах, а в діях.